Парк Топільче у Тернополі – одне з улюблених місць тернополян. Тут часто гуляють з дітьми та відпочивають. Без фонтанів у спеку тут не обійтися, кажуть тернополяни. Відтак міська влада почала реконструкцію комплексу фонтанів на центральній алеї парку Топільче. В парку Топільче заплановано зробити реконструкцію відновлення існуючих фонтанів. З тим, щоб вони якісно працювали функціонали, там буде на тій самій алеї, де раніше будуть працювати фонтани. Цього року планують облаштувати пішохідні доріжки у парку Топільче, каже Сергій Надал. В цьому році заплановані виділені кошти для проведення ремонту пішохідних доріжок. Планується зробити повністю, викласти бруківку, пішохідну доріжку, яка йде від магазину «Родина» і до вулиці Карпенка. Це головна пішохідна ділянка, по якій гуляють тернополяни. Ця робота має бути зроблена цього року також. На ремонт пішохідних доріжок в парку Топільче в міському бюджеті передбачили 700 тисяч гривень. На реконструкцію фонтанів – більше 2 мільйонів гривень. Усі роботи планують завершити до Дня міста.